Вітаю! В ефірі інформаційні деталі на 21-му. У сьогоднішньому випуску про такі події. Труднощі бізнесу. Газ для промислових підприємств подорожчав наполовину. Ми дізнавались, як виживають закарпатські виробники. Міліцейська реформа. Працівники патрульної служби будуть їздити на Тойотах і отримувати 8 тисяч зарплатні. Усе життя на апараті штучної нирки. Майже 200 закарпатців живуть на гемодіалізі. У лікарнях використовують закуплені минулоріч медичні комплекти й дуже чекають на кошти від держави. З березня газ для промисловості подорожчав на 56%. Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики підвищила граничну ціну для промислових споживачів і бюджетних установ. Раніше за 1000 кубометрів необхідно було сплачувати майже 7,5 тисяч гривень. Нині сума з урахуванням ПДВ перевалила за 11 тисяч. У понад два рази впродовж останніх 5 років зросла і вартість електроенергії для бізнесу. Нові ціни, більші витрати. Як виживають і на чому економлять закарпатські виробники, дізнавалась Олена Остапчук. У ковальському цеху Ужгородського турбогазу гамірно. За допомогою спеціального приладу молоту працівники ущільнюють структуру металу. Сила удару – 3 тонни. Перш ніж ущільнювати, метал розплавляють. Для цього піч нагрівають до 1200 градусів за Цельсієм. На цьому етапі виробництва колосальні витрати газу. Плавильна піч – основний споживач блакитного палива. Нова гранична ціна – більш як 11 тисяч гривень за 1000 кубометрів – змусила керівництво зменшити потужність. Робітники підприємства запускають роботу печі всього два рази на тиждень. Робочий процес починається з загрузки печі, включення печі, нагрева, приблизно 8 годин. Встигаємо відковати де-то, в залежності від упаковки, 1,5 тонни металу. На підприємстві працює 280 робітників. Технологічні етапи виробництва реалізовуються у 7 цехах. Усі процеси потребують витрат електроенергії. Ціна для промисловості нині – 1 гривня 30 копійок за 1 кіловат. За місяць в середньому набігає 400-450 тисяч кіловат, плюс витрати на газ. Ми споживаємо від 25 до 40 тисяч кубометрів газу по місяцю. І це теж вплине на собівартість нашої продукції. Відповідно, ми повинні будемо перекласти ці витрати на кінцевого споживача, на ті підприємства, які закуповують у нас обладнання. Тарифи на постачання і транспортування газу встановлюються Національною комісією окремо для кожного регіону. Крім цього, є прогнозований обсяг споживання газу. Є своя ціна на певні послуги і на товари. Від цього залежить встановлення тарифів на постачання в кожному із регіонів. Більшість підприємств у нас використовує в процесі роботи газ, тому це, звичайно, вплине суттєво не тільки на функціонування промисловості, я думаю, вплине на пониження її функціонування і, звичайно, вплине на наше з вами життя. Поки нові тарифи впливають на кінцеву вартість товару і змушують закарпатських промисловців перебудовувати свій бізнес. Аби менше витрачати на газ, мусять витратитись на дороге, але економніше у споживанні обладнання і переходити від газу на електрику. Поліцейські постової служби матимуть новий одяг, машини та зброю. Про це повідомив міністр внутрішніх справ. Співробітники нової патрульної служби поліції будуть їздити на нових Toyota Prius, які отримали в рамках договору з японським урядом, та носитимуть форманий одяг від американської фірми. Також зміниться розмір заробітної плати. За інформацією прес-служби МВС, прогнозований рівень зарплати патрульного поліцейського складе близько 8 тисяч гривень, залежно від посади. Крім цього, спільно з міською владою планується створити новий соцпакет для правоохоронців. Очікується, що патрульні поліцейські зможуть проживати в тих районах, де несуть службу. Усе це урядовці планують втілити у рамках обіцяної реформи. Ми запитали у закарпатців, чи вірять вони у якісні зміни в роботі правоохоронців і чи вважають, що високі зарплати зможуть викорінити корупцію. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Міліція ніколи не зміниться, тому що порядних людей там дуже мало. Хотілося б, щоб вже дійсно почалися реформи, реальні реформи в країні. Щось зроблять і не краще, щось, ну, особо нічого не поміняється, я думаю. Просто виросте зарплати і все, менше корупції буде. Я не вважаю, що щось буде друге. Ну, такі реформи, вони є позитивними, так? І проте проблема полягає в тому, що ну, вони, ми завжди кажемо, що ми їх проведемо, а насправді нічого не стається. Я як ветеран органів внутрішніх справ скажу вам, що не буде. Ті, хто звик для цього, як наркотику, він не зможе. Треба міняти всіх, всіх. І таких молодих набирати, як ви. Можливо, наступить на кінець порядок в державі. Правопорядок буде працювати, все буде в порядку. На мою думку, буде без змін. Як щодо корупції, то залежить зовсім не в тому причини, що там машини, як кажуть, то все. То залежить все від, ну, по-перше, від якості людини. 8 тисяч гривень – то для них не гроші, вони більше заробляють набагато. Є надія, і я думаю, певні зрушення будуть, але остаточно, мається на увазі, викорінити знову ж таки ту корупцію, мені здається, воно, звичайно, буде неможливо. А це потрібно дуже такий еволюційний шлях, бо революційно це на даний момент, буквально навіть через рік, через два не здійсниться. $400 мільйонів передбачених на забезпечення хворих ліками та процедурами гемодіалізу, Закарпаття поки не отримало нічого. Хоча кількість людей з хворими нирками збільшується щороку. Зараз в області 180 недужих на програмному гемодіалізі. 60 з них у Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака. Решта отримують лікування у медзакладах районів. Для їхніх потреб закуплено майже півсотні апаратів штучної нирки. Такі пацієнти змушені кілька разів на тиждень проходити позаниркове очищення крові. Як це проводити півжиття в лікарні, розкаже Ольга Сорочук. Цей апарат рятує життя десяткам закарпатців, серед яких і Марія Іванівна. 2 роки поспіль пенсіонерка 3 рази на тиждень їздить в обласну лікарню аж з Перечинського району. Після 3-годинного очищення крові, зізнається, у 60 почуватись після процедури добре – за щастя. Буває складно. Раз на раз не приходиться по-різному. Деколи тиск підвищується після процедури. Ну, у кожного різні причини. У мене по спадковості. Діабет, серцево-судинні захворювання, проблеми з нирками та обміном речовин, вроджені вади можуть привести людину сюди і змінити її життя назавжди. Вартість комплекту гемодіалізу за курсом $11 до 700 гривень. Помножте це на 3, вийде 2100 у тиждень. А у рік на кожного пацієнта треба витратити 109 тисяч. Сьогодні лікарня використовує ще минулорічні запаси. Ми забезпечені, і то йде все за кошт обласного бюджету. У комплект входить 2 голки, магістраль кровопровідна, сам діалізатор, фактично, який виконує функцію очищення крові, то, так би мовити, фільтр, бікарт, такий спеціальний содовий, такий, ну, содовий компонент і кислотний компонент. Концентрат рідкий. Михайло Павлович пам'ятає, що 15 років тому реєстрував у лікарні 800 гемодіалізів у рік. Нині їх проводиться 32 тисячі. Черги в коридорі що 4 години. Одні пацієнти змінюють інших. Часу на розмови зовсім нема у Лівії. Вона швиденько змінює комплект в апараті штучної нирки. За 8 років у відділенні знає, її пацієнти інколи надто вередливі. Гаяти не можна жодної хвилини. Заправляю фізрощину, чекаємо пацієнта. Це буквально ще 5 хвилин роботи і потім підключаємо. І хоча багато медсестер не витримують тут і півроку, звільнюються. Вона ні разу не пошкодувала про обраний фах. Лишень з усмішкою згадує перший робочий день. Всі апарати шуміли, всі апарати світили, всі кнопки. Оце дуже складно було для мене. А потім я вже привикла. Треба вибирати медицину не так, як спеціальність, а так, як професія. Найбільше пацієнтів програмного гемодіалізу є в Ужгородському, Перечинському, Великоберезнянському районах.
Лікуватись за бажанням можна у сателітних центрах, створених у Мукачеві, Тячеві, Хусті, Міжгір'ї та Рахові. І хоча поки користуються запасами, дуже чекають на кошти з державного бюджету. Адже не закупили нові. На комплектах для гемодіалізу минулого року підрахували, на сьогоднішньому курсі вже втратили 4 тисячі комплектів, які так необхідні закарпатцям. Залишайтесь з нами, продовжуємо випуск коротким оглядом інших актуальних новин. Подорожчання хліба фіксують у районах Закарпаття. З 2 березня вартість хлібобуличних виробів знову стрибнула вгору в Тячеві. Нині у крамницях в центрі міста 800-грамовий буханець білого хліба продають вже по 11 гривень, хоча минулого тижня за нього правили ще 8,50. А за буханець вагою у 600 грамів, так званий подовий, треба віддати 9 гривень 50 копійок. Сірий хліб теж не набагато дешевший – 9 гривень за буханку, а 500-грамовий бородінський коштує 8,80. Нагадаємо, ще місяць тому у Мінагрополітики прогнозували подорожчання хліба через дворазове збільшення вартості промислової муки. Але тоді урядовці заявили, що ціни не піднімуться вище 10 гривень за буханку. За рік роботу знайшли всього 1000 безробітних ужгородців. Це третина містян, які стояли на обліку у центрі зайнятості. У 2014-му в установі зареєстрували 2925 охочих знайти офіційну роботу, як і в попередні роки 60% з них – жінки. Більшість вакансій – традиційно робітничі. Найбільше потрібні швачки, повари, офіціанти, слюсарі та електрики. Для людей з вищою освітою пропонують посади бухгалтерів, економістів, фінансистів. Середня заробітня плата, на яку можна розраховувати, шукаючи роботу через центр зайнятості, не перевищує 2000 гривень. Ужгородський торговельно-економічний інститут запровадив серію зустрічей з відомими закарпатцями. Перший в гості до студентів та викладачів навідався Володимир Вукста, у світі знаний як Голтіс. Відомий мандрівник і спортсмен, людина з власною життєвою філософією. У складі команди професійних туристів «Еквітес» кілька років тому він підкорив Атлантику. Протягом півтора місяця без води та їжі відчайдухи перепливали океан шляхом Колумба. За розробленою ним методикою під назвою «Імпульс», що зцілює, чоловік проводить низку семінарів, зустрічей по всій Україні та в інших державах, адже про переосмислення сенсу життя знає зі свого досвіду. У віці 25 років внаслідок травми хребта лікарі поставили йому невтішний діагноз – інвалідність. Витягнув себе зі скрути силою віри та роботи над собою. Студентів вчив, що у досягненні мети нема перепон, якщо докладаєш максимум зусиль. Повинна бути завжди боротьба із лінощею своєю, не лінитися, працювати, займатися, тренуватися і щось робити те, що корисне людям, але не подобається тобі. Наприклад, прибирати мусор, не сквернословити, не ламати зелених гілочок і в кожній людині бачити хороше, і тоді будуть збуватися всі мрії. Чехів, які заблукали в Карпатах, досі не знайшли. Пошуки іноземних туристів на Рахівщині тривають від учора. Повідомлення про їхнє зникнення рятувальники отримали увечері, 2 березня. Шестеро громадян Чеської Республіки збилися з маршруту поблизу гори Велика Близниця. Підкорювати небезпечні гірські схили Карпатського високогір'я туристи вирушили самостійно, попередньо не зареєструвавшись у рятувальному підрозділі. Через погану погоду втратили орієнтир і заблукали. Один із туристів, за попередньою інформацією, впав в ущелину. Решта залишилося ночувати в наметі. На пошуки чехів направили особовий склад гірських пошуково-рятувальних відділень Ясіня, Лазащини та Рахова. Загалом 21 спеціаліста та 4 одиниці техніки. Через складні погодні умови, сильні пориви вітру, туман, снігопад, час пошуку збільшується. Із заблуканими туристами постійно підтримується телефонний зв'язок. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавих та актуальних новин, зокрема про таке. Зекономили. Нардепи урізали пенсії пенсіонерам, котрі продовжують працювати. Не лише словом, а й справами. Закарпатські священники здали кров для поранених солдатів. Легенді закарпатського футболу 75. Цікаві факти про Йожефа Сабо розкажемо далі. Працюючим закарпатським пенсіонерам урізали пенсії. З п'ятої спроби депутати Верховної Ради України таки прийняли проект закону про обмеження виплат пенсій працюючим пенсіонерам на 15%. За законопроект, який приймали за основу і в цілому проголосували 285 народних депутатів. Новація передбачає, що пенсії працюючим пенсіонерам будуть виплачувати в розмірі
5%, але не менше розміру прожиткового мінімуму. А спецпенсії у такому випадку виплачуватися взагалі не будуть. Також проектом закону передбачається поетапне підвищення на 5 років пільгового пенсійного віку для жінок і поетапне підвищення на 5 років страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за вислугу років. Міністр соціальної політики додав, що пенсія працюючих пенсіонерів, яка не перевищує 1423 гривні, скорочуватися не буде. Не лише Словом Божим, а й корисними справами. Священники 14 ужгородських православних церков здали кров для бійців 128-ї бригади, котрі минулого тижня повернулися із зони бойових дій на сході України. Тож пастирі кажуть, акція не остання і закликають закарпатців творити добрі діла, особливо у час посту. За ініціативи молодіжного відділу Мукачівської православної єпархії та з благословення владики Феодора, закарпатські православні священнослужителі організовано здають кров щороку. Минулоріч для онкохворих дітей, нині наболіла війна. Тож підтримати вирішили закарпатських бійців. Ми ніколи не можемо бути Христові, якщо ми не наслідуємо Христа. Христос заради нас положив своє життя. Що ж ми можемо віддати в знак любові для своїх ближніх? Саме на дорожче, я так вважаю. І от священники, які люди, які приходять і долучаються до цих акцій, вони віддають частинку себе, віддають частинку своєї доброти. Якби не священнослужителі, в коридорах закарпатської станції переливання крові було б майже пусто. Сьогодні тут малолюдно. Пройшовши всі інстанції – реєстратуру, лабораторне дослідження і анкетування – донори відправилися здавати кров. Все добре? Якщо щось не так, то розказувати. Вкотре працівники станції акцентують, здоровій людині легко бути донором. За результатами анкетування визначається, чи є причини, які заважають здавати кров. Тимчасові протипокази – це є простуда, щеплення, є татуювання у молоді. Любе оперативне втручання на півроку, від півроку до року є протипоказом. Допомогти комусь вилікуватися або навіть врятувати життя може й ваша кров. Душпастирі запевняють, добрі справи не лише допомагають нужденним, а й змінюють на краще тих, хто їх робить. Закарпатських лікарів вчать працювати з військовими, які повернулися з зони АТО. В Ужгороді проводять спеціальні лекції з психологічної реабілітації. У перший день, 3 березня, навчання відвідали більше сотні медиків з усієї області. Семінар провела співпрацівник волонтерського руху Базельського осередку у Швейцарії Людмила Металешко. Жінка 10 років працює психіатром у Європі. Має досвід роботи у місцях природних катастроф та з постраждалими від бомбардувань. Закарпатськими колегами Людмила поділилася власним досвідом та методами лікування. В Ужгороді в штаб медичного супроводу військових за психологічною допомогою поки звернулося лише 27 бійців. Вчора якраз говорила з бійцями, які повернулися з передової, і вони сказали, ні, ми стабільні, ми к вам от ніколи. Тобто, треба знайти путь, та, як можна пропонувати людям, що така можливість є. У нас достатньо мало лікарів-психотерапевтів по області. Взагалом то є майже 8 чоловік лише. А області не всі охоплені психотерапевтичною і медичною психологією, допомогою психологів. Тому ми зініціювали присутніх сімейних лікарів для того, щоб відновити їхні знання. Як адаптуватися до мирного життя військовим, які повернулися із зони АТО, поговоримо із психологом Оленою Кузьмою. Вітаю вас, пані Олено. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, бійцям, які пережили воєнні дії, вони повертаються додому, їм дуже важко почати жити по-новому. Здебільшого більшість навіть і не хоче розмовляти з психологами. Як ви долаєте цю ступінь? Очень многие ребята как бы отвергают немножечко вот так вот психологическую помощь, и тогда мы просто информируем. Мы не можем, психологи, насильно заставить человека пройти диагностику или обследование какое-то. Человек должен где-то добровольно, но иногда человек может не понимать просто, что с ним происходит, и, соответственно, у него могут развиваться какие-то проблемы. Это и увеличение как бы употребляемой дозы алкоголизма, к сожалению, это есть. Є проблема серед вернувшихся, і непорядки в сім'ях. Родина – це найбільша така опора для військового, який приїжджає. Да, розкажіть, будь ласка, які тоді поради ви дасте родині, як діяти їм?
я говорила и буду говорить всегда, что семья – это самый главный психотерапевт для каждого своего члена. Потому что только в семье, только в своей сфере можно ощутить вот то тепло. То есть что надо, ну вот так из пару таких, да, конкретных советов, постараться выслушивать человека, если он хочет что-то сказать. Не приставать с какими-то такими обвинениями или вопросами. То есть, если человеку не хочется сейчас быть в этом состоянии, да, или говорить об этом, то не задавать ему лишних вопросов. Стараться проявлять больше любви, больше внимания, быть где-то более понимающим, более мягким. Потому что, к сожалению, по статистике других войн, да, вьетнамская, афганская, чеченская война, Великая Отечественная война, очень много разводов после этого. То есть, повышаются суициды, повышаются бракоразводные процессы и увеличивается, естественно, алкоголизация или наркомания. Пригадайте свой випадок, найскладніший у практиці. Единственное, что с чем приходилось сталкиваться, когда у человека, у одного человека, у бойца, вернувшегося из АТО, можно отметить и генерализованное тревожное состояние, и панические атаки, и нарушение сна, и развивающиеся ПТСР. То есть очень много разных симптомов. К сожалению, есть сейчас люди, особенно те, которые попали в Иловайский котел, в ситуацию в Дебальцево, да, к сожалению, это есть. Как вы думаете, чи вистачає нам квалифицированных специалистов, адже це окрема специфіка працювати з тими людьми, які повернулися з війни? К сожалению, на сьогоднішній день у нас достатньо большое количество психологів в області, практичних психологів, врачей, психотерапевтів, медиків, консультантів психотерапевтичних направлень. Но хочется отметить, что этим должны заниматься все-таки профессионалы. На сегодняшний день работает наш Украинский союз психотерапевтов, да, Центр психологической службы кризисных состояний, где мы готовы принимать этих людей, где у нас не все члены ОСП готовы консультировать военнослужащих и их семьи, но есть большая часть людей, которые готовы этим заниматься. Кроме того, в центре мы сейчас организовываем совместно с военными центр реабилитации для военнослужащих, вернувшихся из зоны АТО, на Другетів у нас в Ужгороді. Дякую вам за розмову. Спасибо. Тоже было очень приятно поделиться своими знаниями и информацией. Я нагадую, ми спілкувалися про те, як адаптуватися військовим після АТО із психологом Оленою Кузьмою. Бюджетні подорожі з яскравими враженнями можливі завдяки каучсерфінгу – всесвітній мережі гостинності, яка з кожним роком завойовує все більше прихильників по всьому світу. За час свого існування, а це понад 10 років, цей незвичайний вид туризму прижився і на Закарпатті. З ужгородськими каучсерферами познайомилася Ольга Брайляк. 26-річна Лана Геворкян добре знає, які можливості відкриває каучсерфінг. У свою першу далеку мандрівку Азію вона вирушила 6 років тому. З того часу неодноразово знаходила місце ночівлі завдяки цьому сервісу. Зупинялися і по Європі, по всім країнам, і по Азії. Всю Азію, в принципі, об'їздила і по цьому сайту. Зупинялися люди всюди дуже відкриті, готові поділитися своєю культурою і допомогти. В тому плюс каучсерфінгу, що коли ти живеш в родині, то ти дійсно відчуваєш цю країну. І ти можеш зрозуміти, як люди живуть. В готелі ти би ніколи не відчула цю різницю. На практиці каучсерфінг – це зручний сайт, який працює за принципом соцмереж. З акаунтами, фотографіями, інформацією про людину, а також про наявні житлові умови. Дітей для інвалідів або обустроєно, там є ли животне в домі, на чому будеш спати, там, на дивані або на полу. А ужгородці Мар'ян та Ігор Кравченки, поїздивши світом, вирішили спробувати приймати мандрівників у себе. Впродовж останніх півроку у братів встигли погостювати десяток мандрівників з різних куточків України та за кордоном. Досвідчені каучсерфери тепер допомагають відкривати світ іншим. Позитивних знайомств приніс. Ми познайомились з багатьма людьми, якими б за звичайних обставин не познайомились. Приніс також багато позитивних емоцій, тому що, наприклад, ми приїжджали в Прагу і ми заселились до 3 дівчат-студенток із Білорусі і Росії, і вони нас буквально повели по всім визначним місцям Праги і все показали.
і ми їх навіть про це не просили. Тобто це і безплатні екскурсії, можна так рахувати, і взагалі гарно проведений час. З тим, що каучсерфінг суттєво впливає на розвиток туризму у кожному регіоні по-своєму, погоджуються експерти. Щоправда, для Закарпаття значення таких бюджетних мандрівок швидше локальне. Дивіться, якщо говорити про розвиток туризму в нашому краї, то ми можемо очікувати, що приїдуть, можуть приїхати до нас люди, які хочуть щось побачити. Так? Як правило, за ці послуги можуть частково за них платити ті, хто їх буде приймати. Так? Тобто воно може збільшити кількісні показники, але не якісні. Так? Тобто, швидше за все, це не буде збільшення доходів підприємств в індустрії туризму. Так? Тому що люди будуть вдома проживати, вдома харчуватись, пізнавати через тих людей, хто їх приймає, навколишній світ. Приймати чи ні у себе вдома незнайомців, чи довіряти іноземцям у поїздках – справа кожного. Можна роками збирати гроші на подорож до Європи, а можна майже задарма об'їздити півсвіту. Однозначно лише те, що мандрувати ніколи не пізно, як ніколи не пізно стати щасливим. Закарпатській легенді футболу 75. В останній день лютого ювілей відзначив відомий футболіст київського «Динамо». У минулому – головний тренер збірної України, уродженець Ужгорода Йожеф Сабо. Спортсмен уже довгий час не з'являвся на Закарпатті. Проте тут його досі люблять і чекають, переконався Денис Фазикаш. Учні 4-го Б Ужгородської школи номер 10 ніколи не бачили матчів Йожефа Сабо. Але всі знають, хто це. На уроці, присвяченому легендарному гравцю київського «Динамо», вони уважні та зосереджені. Сабо – головний тренер ФК «Динамо Київ». Діти знають, 68 років тому відомий футболіст пішов вчитися саме в цей навчальний заклад. Йожеф Сабо був першим випускником реорганізованої угорської школи. І саме тут вирішив стати футболістом. Хоч в ній тоді навіть спортзалу не було. Сабо Йожеф для нас є відомим, для всіх колег, і ми передаємо для дітей цю інформацію, що він був учнем нашої школи. Для нас це велика честь. А сам той факт, що в ті часи навіть не було спортзалу, але виростали спортивні легенди, то значить, що не дивлячи, байдуже, які є умови, але можна досягнути багато чого в житті. Василь Турянчик пам'ятає Йожефа Сабо ще з часів ужгородського «Спартака». В кінці 50-х років київське «Динамо» шукало таланти саме на Закарпатті. Знайшли Турянчика та Сабо і разом забрали в Київ. Василь Юрійович каже, грати Сабо було одне задоволення. Йосиф, качество мав дуже хороше, він в відборі, хоч він невисокий був, він головою прекрасно грав. Ну і пользував своїм ударом сильніший, удар у нього був падаючий, такий здалека, такі голи він забивав. Чудові, красиві, що я тепер таких голів не вижу. За свою спортивну кар'єру ужгородець Йожеф Сабо досяг чимало. Він 4 рази ставав чемпіоном Радянського Союзу, вигравав бронзу чемпіонату світу. Як тренер приводив київське «Динамо» до чемпіонства 4 рази, вигравав Кубок України, брав участь в Лізі чемпіонів. Спортивні експерти відзначають, Сабо – це легенда закарпатського футболу. Не кожен сьогодні може стати заслуженим майстром спорту України, а Радянського Союзу в нас взагалі. Лишаються так звані останні з могикани, слава Богу, Йожеф ще живий, і ми ще можемо з його уст черпати ту легендарну історію закарпатського футболу. 5 років тому Йожеф Сабо став почесним громадянином Ужгорода. На 75-річний ювілей його також чекають в рідному місці. Хочуть навіть, аби він футбол зіграв. А у рідній школі планують провести урок за його участі та організувати матч з кращими учнями. Діти для дітей. Раз у рік міжнародна організація «Самарянська сумка» присилає для обділених долею дітей найзахіднішого регіону України гостинці. Складають їх хлопчики та дівчатка з різних куточків світу. Цьогоріч ці подарунки вирішили надати малечі Закарпаття, батьки яких воюють у зоні АТО, а також дітям переселенців зі Сходу. 300 наборів з канцелярією, іграшками та засобами гігієни роздали малечі в Ужгороді. Уявіть собі сім'ї, що в АТО, і сім'ї переселенці. І дітки, щоб були разом, це хороший приклад для дорослих був би, що разом от вони можуть бути. І так само ми, як країна, теж можемо бути разом, немає ніяких перешкод. Особливо в такому краї, як нас, Закарпатті, такому багатонаціональному. Мені 9 років, я приїхала з Луганська. За ким скучаєш? За друзями чи за родственниками? За бабушкою.
і за друзями. Аби акція набула ще й пізнавально-культурного спрямування, її організували під акомпанемент заслуженого академічного закарпатського народного хору. Концерт тривав понад годину. Хористи, вокалісти, танцюристи, оркестру розкрили постановками увесь колорит срібної землі. Виконували пісні із Золотого фонду, зокрема молитву про Україну. Будьте сильними і не забувайте допомагати одне одному. До зустрічі!